Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні і завтра в окремих мікрорайонах Тернополя, а також довколишніх селах, не буде води. Не припинять водопостачання у центральній частині міста, мікрорайоні Новий Світ і Старий Парк. Про це нам повідомила прес-секретар «Тернопільводоканал» Наталія Турчин. За її словами, відключення пов'язане із плановим промиванням водопровідних мереж. До 24 години 15 листопада буде припинено водопостачання частини Тернополя, а також довколишніх сіл. Вода з пониженим тиском буде подаватися у помешканнях на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Тобто вона може бути відсутньою на верхніх поверхах або подаватися з низьким тиском. У решті мікрорайонів міста, на жаль, крани будуть сухими. Починаючи вже зранку 15 листопада, це четвер, в окремих точках розподільчої мережі, в квартирах, може вже з'являтися вода, але вона буде з підвищеним вмістом хлору, тому непридатна для вживання в питних цілях або для приготування їжі. Промивання водопровідних мереж – це щорічна процедура. Здійснюється воно восени і навесні, як правило, і передбачається технологію експлуатації власне, водопровідних мереж. Цієї доби в області трапилось три пожежі. У Підволочиську загорівся житловий будинок, вогонь знищив перекриття і покрівлю будинку на площі 15 квадратних метрів. У селі Підзамочок Бучицького району пожежа спалахнула у господарському приміщенні. Пошкоджено покриття будівлі на площі 10 квадратних метрів. І у Кривчому Борщівського району на відкритій території горіло сміття. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Олег Міщенко. За його словами, усі пожежі рятувальники ліквідували, жертв немає. Перший відкритий конкурс вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької сьогодні відбудеться у Тернополі. Конкурс буде у двох номінаціях – хорові колективи і солісти-вокалісти. Організовує його благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним державним музичним училищем імені Соломії Крушельницької. Про це нам повідомила директор конкурсу Лариса Римар. Перший відкритий конкурс вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької, приурочений 5-й річниці присвоєння нашому Тернопільському обласному державному музичному училищі імені Соломії Крушельницької, саме імені Соломії Крушельницької. Такий конкурс, але обласного масштабу, років 15 назад проходив на Тернопільщині. І ми практично відновлюємо, але заявляємо вже трошки інший формат, ширший формат. Ми його оголосили відкритим. Ми вже маємо 150 учасників з різних куточків України і навіть за кордон. Саме для цього конкурсу ми запросили до журі найпровідних фахівців вокального і хорового мистецтва. До нас приїде в двох номінаціях 3-4 вікова категорія. У нас головою журі прилітає спеціально на наш захід з Відня наша народна артистка України, солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець. Також інше зіркове журі. Робимо кілька майданчиків, де відбуватися конкурсні змагання. Один майданчик – це зал нашого навчального закладу Тернопільське обласне музичне училище Парощука 4. У четвер і в п'ятницю ми слухаємо 3-4 вікові категорії. Вік починаючи з 10 років до 32 років. Ми охопили оцю цю таку широку вікову категорію, щоб максимально послухати нашу творчу талановиту молодь. Зазначу, триватиме конкурс до 16 листопада. Шість команд старшокласників візьмуть участь в іграх розуму, які відбудуться сьогодні о 15-й годині в головному корпусі Тернопільського економічного університету. Всього змагатимуться 30 учнів 10-11 класів Тернополя. Гра складатиметься з 10 турів, учасники відповідатимуть на аудіо, відео та фотозапитання. Про це нам повідомила співорганізатор заходу Алла Бінцаровська. За її словами, для старшокласників ігри розуму проводитимуть вперше. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, температура повітря вранці 1-3 градуси тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 6-8 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, у найближчі три доби в області випаде мокрий сніг, вночі позначки термометрів сягатимуть 6 градусів морозу. 15 листопада буде хмарно та з проясненнями.
Очікується невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічна температура повітря становитиме 0,5 градусів тепла. Вдень 3,8 тепла. 16 листопада, знову ж таки, погода буде хмарною та з проясненнями. Вночі невеликий мокрий сніг, вдень істотних опадів не передбачається. Температура повітря нічна становитиме близько нуля. Вдень стовпчики термометра покажуть 2,7 градусів тепла. 17 та 18 листопада буде без опадів. Температура повітря вночі знизиться до 1,6 градусів морозу. Вдень чекаємо 1,6 тепла. І на цьому у мене все. Оновлений випуск новин. Дивіться о 8:30. Побачимося.